Вітаю вас на каналі «Світ казок». Мама для мамонтеняти. Сталося це на березі далекого і холодного льодовитого океану. Якось сердиті хвилі розбили велику крижану скелю. Пригріло сонечко, і крига почала повільно-повільно танути. Під кригою було замерзле мамонтеня. Воно відігрілося на сонечку і ожило. «Мамо!» – покликало мамонтеня, але йому ніхто не відповів. Воно почекало трохи, а потім пішло шукати маму. Довго йшло мамонтеня. Іноді воно зупинялося і гукало маму, а мами ніде не було. Мамонтеня втомилося і зголодніло. «Хто ти?» – почуло вночі голос. Це був північний олень. Мамонтеня ніколи не бачило його раніше і злякалося. «Я шукаю маму», – сказало воно. «Так ти ж дитина!» – здивувався північний олень. «Дитина!» – сказала мамонтеня. «Я спав, потім прокинувся, а мами немає!» І воно зітхнуло. «Я ніколи не бачив твоєї мами!» – сказав олень. «Може, її знає дядечко Морш?» Дядечко Морш дуже здивувався, побачивши мамонтеня. «Хто ти такий?» – запитав він. «Я дитина», – сказала мамонтеня. «Я спав, потім прокинувся, а мами немає». «А як звуть твою маму?» «Мама», – сказала мамонтеня. Дядечко Морж згадав, що колись давно, коли на півночі було тепло, тут жили величезні звірі, схожі на мамонтеня. «Але вони пішли до Африки, коли настали великі холоди». «Я теж хочу до Африки», – сказала мамонтеня. «Я хочу знайти свою маму». «А ти не побоїшся?» – запитали його Морж і північний олень. «Не побоюся», – сказала мамонтеня. Тоді Морж підігнав до берега велику крижину. Олень приніс трави на дорогу, і мамонтеня попливло в Африку до мами. «По синьому морю, у білій імлі, пливу на маленькому, як кораблі. Мене не лякають ні хвилі, ні вітер. Пливу до єдиної мами на світі. Ще трошки, і я до землі допливу. І маму скоріше свою обійму. Хай мама почує, хай мама прийде, хай мама мене неодмінно знайде. Хіба ж так буває на світі, щоб десь загубилися діти?» Як раптом крижина під мамонтенятком підтанула і розламалася. «Мамо!» – закричало воно. І тут з'явилися дельфіни. Вони підхопили мамонтеня на спини і помчали до землі. Дельфіни викинули мамонтеня на пісок і попливли. Мамонтеня відкрило очі. Це була Африка. Перед ним був олень, але зовсім інший. «Ти хто такий?» – запитало його мамонтеня. «Я олень з Африки», – відповів африканський олень. «А ти хто?» «Не знаю», – сказало мамонтеня. «Я шукаю маму. Дядечко Морж сказав, що вона тут». «Я не бачив тут твоєї мами», – сказав африканський олень. «Можливо, мудрий какаду її знає. Він живе на світі дуже давно».
І олень покликав какаду. Какаду дуже здивувався, побачивши мамонтеня, і сказав, що вперше бачить такого звіра. І вони з оленем стали думати, де шукати маму цього дивного малюка. «А я знаю, де його мама!» Раптом почули вони чийсь голос і побачили мавпочку. У руці у мавпочки був банан. «Лови!» – крикнула вона мамонтеняті. Мамонтеня зловило банан хоботом, і тут всі закричали: «Та це ж слоненя, тільки волохате!» «Тож виходить, я слоненя!» – зраділо мамонтеня. «Отже, моя мама тут, і ви її знаєте?» «Звичайно, її звуть Велика Слониха!» – закричали звірі. І вони пішли до Великої Слонихи. Скоро настала ніч, і зійшов місяць. Але вони все йшли та йшли, і нарешті прийшли на галявину. Там, уся залита місячним сяйвом, стояла слониха. Вона спала. «Мамо!» – закричало мамонтеня. Слониха довго дивилася на малюка, а потім сказала: «Хто це?» «Це ж я!» – сказала мамонтеня. «Я тебе так довго шукав, а ти мене не впізнала!» І воно заплакало. «Ти що, слонятка, не впізнаєш?» – закричали олень, мавпочка і какаду. «Подивися, у нього хобот і вуха, як у тебе, тільки він у шубі, тому що з півночі». «Тихіше!» – сказала Велика Слониха і підійшла до мамонтеняти. Вона уважно подивилася на нього і сказала: «Не плач, насправді ти не слоненя, ти мамонтеня, але все ж таки ти мій син». «Я нічого не розумію», – сказала мамонтеня. «Чому я твій син, якщо я не слоненя?» «Тому що у далеку давнину, коли настали великі холоди, мамонти прийшли з півночі до Африки і стали слонами». «Отже, я слонення, яке жило у далеку давнину», – зраділо мамонтеня. «Ура! Нарешті воно знайшлося!» – закричали звірі. На зміну африканській ночі прийшов ранок. Коли звірі поверталися назад, мавпочка запитала: «Як ви гадаєте, це правда, що мамонти стали слонами?» «Не знаю», – сказав африканський олень. А мудрий какаду сказав: «Яке це має значення? Воно знайшло маму, і це головне». Кінець. Якщо вам сподобалась казка, ставте лайк, підписуйтесь на канал Світ Казок. І до зустрічі!